8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Генні Голубова. Мої вітання. Результати голосування за проекти, які фінансуватимуться у рамках громадського бюджету, вчора були оголошені на засіданні Координаційної ради Миколаївської міськради. Загалом на реалізацію цих ідей у міському бюджеті передбачили 10 мільйонів гривень, з них 7 мільйонів на великі проекти вартістю понад 200 тисяч, за 3 мільйони на малі проекти. Городяни запропонували 76 проєктів, які сприятимуть покращенню інфраструктури міста, робитимуть Миколаїв більш зручним та комфортним для проживання. За всі проєкти громадяни міста Миколаєва прийняли дуже активну участь. Особливо в онлайн-голосуванні. Так? Особливо в онлайн-голосуванні, але було дуже активно і офлайн-голосування документальним паперовим носієм. Да, вчора, перераховуючи, в цьому всі впевнились. Да, загалом за великі проекти проголосувало 12 612 було віддано голосів. Спочатку члени Координаційної ради оголосили перелік усіх проєктів із зазначенням їхньої вартості та набраних голосів. У число переможців потрапили 8 великих проєктів на загальну суму 6 мільйонів 204 тисячі гривень. Суперечки викликав наступний за рейтингом 9-й проєкт під назвою «Великий спортивний розважальний комплекс «Котигорошко», який набрав багато голосів, але його сума перевищила виділений ліміт. Идея в том, чтобы получить интересные проекты от жителей. Поэтому вот есть инициативная группа, они предложили проект, проект набрал большое число голосов, он следующий. То есть если, как говорится, инициаторы идут на это, ну, скажем так, моя личная позиция, что нужно поддерживать и дать возможность все-таки этому проекту в городе появиться. Після обговорення члени Координаційної ради дозволили автору проєкту зробити коригування та зменшити суму без втрати основного змісту ідеї. Тому цей проєкт також увійшов до числа переможців. Окрім визначення переможців серед великих проєктів, незабаром будуть названі малі проєкти, які будуть втілені в життя. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На території Миколаївської дистанції сигналізації та зв'язку відкрили меморіальну дошку учаснику АТО. Олександр Ярков – військовослужбовець 57-ї окремої мотопіхотної бригади. У 2014 році загинув на сході України під час виконання бойового завдання. Олександр Ярков пішов захищати Україну у 2014-му добровольцем. До війська попросився замість свого сина. Про це розповіла Наталя, дружина загиблого. Жінка й досі зі сльозами згадує про свого чоловіка, тому спілкуватися на камеру просто не змогла. У грудні того ж 2014-го її Олександр загинув під час виконання бойового завдання в районі села Луганське Артемівського району Донецької області. Тоді йому було 42 роки. Без батька залишилась 13-річна донька та 23-річний син, який зараз теж служить на сході. Колеги згадують, для них було несподіванкою, що Олександр пішов на передову. Взагалі це було для всіх в то время большой тайны. Только когда уже его забрали, то тогда уже знали, що він пішов. Колега по роботі Віктор Бузнік працював з ним в одному підрозділі. Про те, що Олександр збирається в АТО, не знав, а його смерть Віктора просто приголомшила. Дуже жалко, що так произошло, що така неспокійна ситуація у нас в країні, к сожалению. І це було його довгом. І от сьогодні, як дань пам'яті, відкрили меморіальну доску в нашій дистанції, от, як пам'ять об этом человеке. У Миколаївському відділенні «Укрзалізниці» Олександра Яркова знали понад 15 років. Кажуть, він завжди був доброю та відповідальною людиною. Я лично був знаком ще з дальніх 97-го року, коли він прийшов працювати електромеханіком на станцію Явкіна. Потім він довгий час працював в депо, в локомотивному. А вже в 13-му році, коли я вже став начальником дистанції, я його лично приймав і був дуже рад бачити його, тому що знал его как хорошего товарища, как хорошего специалиста с большой буквы. Ни в чем мне никогда никому не отказывал, ни в помощи, ни в совете. Только вы сами понимаете, что даже в такой ситуации он пошел служить, чтобы нам было получше. На відкритті меморіальної дошки зібралося кілька десятків людей – друзі, колеги, рідні. Пам'ять героя вшанували хвилиною мовчання та проспівали гімн України.
Ольга Бережна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.